За дверима ось цього будинку на вулиці Центральній у Кошугумі сьогодні тихо. Двері кореспондентам Суспільного ніхто не відчинив. Сина господарів цієї оселі та п'ятьох його друзів підозрюють у знущаннях над місцевим дев'ятикласником. В цьому будинку відбувалася ця жахлива історія. Тут, по словам сусідів, хлопець живе сам, батьки його бросили на призволяще. І хлопець сам собі принадлежить. Сусіди 15-річного хлопця кажуть, формально він живе разом із троюрідним братом, якого майже ніколи не буває вдома. Ми давно це чекали, якщо б когось прибив би, мабуть, не удивились, чесно. Це відморозок. Оторви і брось. Його предупреждали не раз. Відірви та викинь. Його попереджали неодноразово. Залишився без матері та без батька, вважай. Мати кинула, а батько приїздить раз на тиждень вихідними. Я бачив, як Славко йшов, і разом з ним четверо хлопців було. Десь по обіді. Але зранку був його батько тут. Він, напевне, поїхав. Там був такий шум, власне, у будинку. Я думав, у них дискотека чи щось таке. Адже я бачив, там і дівчата бігали. 14 років, мало що там могло бути. Я навіть гадки не мав, що таке може статися. Мати підлітка, над яким збиткувалися, Анна Сачкова каже, сина навмисно заманили до будинку, а коли його знайшла, то дитину до неї вивели, тримаючи під руки. Вони його били, вони тушили об нього сигарети. Вони його били, гасили об нього цигарки. Вони його роздягали, виганяли на вулицю, обливали холодною водою. Змусили їсти недопалки. Недопалки, які ще горіли. З попільнички недопалки. Коли ми їхали у швидкій, він цими недопалками блював. Опіки від цигарок є. Йому ножем відрізали волосся, чуб. Синці на спині, рука, голові. У нього є струс головного мозку. Це достатньо принципова і вихована дитина, точно така сім'я. Я не можу абсолютно нічого сказати про те, що він колись був задіяний в якихось правопорушеннях, чи ще десь якийсь не мав негативні вчинки. Дисциплінований, гарний, хороший хлопець. Так каже про учня, який зазнав знущань однолітків, директорка Кошугумської гімназії «Інтелект» Тетяна Апостолова. За її словами, всі учасники цього правопорушення – колишні гімназисти та учні, які зараз навчаються в інтелекті. Серед тих дітей, які задіяні в цьому злочині, один знаходиться на обліку в нашій службі тут на території Кошугумського ОТГ. Один знаходиться. Всіх останніх ніяких приводів і негативних вчинків будь-яких з їхнього боку не спостерігалося за період навчання та перебування в домашніх умовах. Діти там з нормальних родин, нормальні батьки. Один хлопчик дуже проблемний, це який стоїть у мене на обліку. Як мені говорять з інформації про справу, що конфлікт із-за дівчини. Не як говорять, не поділили чи що вони там з нею зробили. Конфлікт на фоні ревнощів дитячих чи яких, я не знаю, чи вже підліткових. Директор Забрізької обласної дитячої клінічної лікарні Юрій Борзенко каже, сьогодні травмованому підлітку зроблять ультразвукове обстеження, після чого вирішать, чи залишиться він у медзакладі. Дитина поступила нам 15-го ввечері з ознаком «ми». Ссади на тілі. Дитина надавала жалоби на те, що крутиться голова, і її оглянув хірург, ортопед-травматолог, нейрохірург. Кісткових пошкоджень немає, є ссадини, є дві рани термічного ожогу на передпліччі та плечі округлої форми. На сьогоднішній день дитина жалоб не пред'являє, знаходиться в середній ступені важкості. Що потрібно від селищної ради? Допомога батькам, хлопчику. Ми наймемо психолога, якісь матеріальну допомогу допоможемо. Та будемо сприяти тому, що покарали виник цієї ситуації. Попередньо встановлено, що ввечері 15 січня група неповнолітніх від 12 до 15 років запросила свого колишнього однокласника до будинку одного з них в селищі міського типу Кошугум. Там вони били хлопця, принижували та всіляко знущалися. Особи всіх шести порушників наразі встановлені. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України, тобто катування.
В ході його розслідування були виявлені нові обставини, за якими відкриті ще два кримінальні провадження. За частиною 2 статті 187, тобто розбій, та частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, тобто сексуальне насильство. Вирішується питання подальшої правової кваліфікації інших кримінальних дій фігурантів. Двох учасників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Обидва – 15-річні учні місцевого навчального закладу. Найближчим часом, за погодженням з Запорізькою окружною прокуратурою, буде вирішуватися питання повідомлення фігурантам про підозру та обрання запобіжних заходів. Найсуворіша санкція за цими статтями передбачає позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Валентин Поросипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.